З нагоди обтужбогу медіох Бачевич варел, же кед муши будь жертва при южний цек у Сербії, вон тото прилапює, але не прилапює будь жертва невитворених новинарох, котрі ані не подпишу свой текст. Бачевич ще опитал, у яким зрадництві є влапені. Зрадзал сам, претоже сам помогал Сербії дойсть до проєктов, котрі представляють розвойну шансу, опитал ще Бачевич, додаваючи, же є не у зраженню ні зоським у влади.